Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав нам: Господь з вами, Господь з вами, я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові, думає. Хто б подумав? Скільки любові? Це наша любов, Господи. Ми в ній як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо камінням. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового вранішній вигин. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність. Тих, кого не переконала більшість. Не зупинив закон. Не остудила зрілість. Не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали. Про те, як вони жили, як помирали. Доброго вечора, друзі! Доброго вам вечора, дуже радий вас бачити. Це дуже дивні дні для літературних поетичних читань, але я насправді їхав до Львова, тому що моїй доньці вчора було 10 років. І я, звичайно, не міг не бути в неї на дні народження, але я так само подумав, що ми давно не бачилися, давно не було якихось зустрічей, і це неправильно. Тому що навіть в часи війни, а можливо особливо в часи війни, важливо триматися разом. Важливо показувати, що нас багато, що ми не боїмося, що ми не боїмося далі лишатися собою, слухати свої вірші, ну, мені читати, а вам слухати, так? Слухати свою музику, дивитися своє кіно, дивитися свої театри. Тому дуже важливо було вас побачити, і надзвичайно приємно, надзвичайно зворушливо, що вас тут сьогодні так багато. Спасибі вам, дякую. Спасибі, дякую. А ще ви, очевидно, бачили афіші, анонси. Ми це робимо не просто як літературний вечір, і квитки ми продаємо не просто так, а ми збираємо кошти на автівки для наших військових, для тих хлопців, дівчат, які сьогодні стоять під Харковом і які охороняють, власне, Харків, а відповідно і всю Україну. Тому ми весь прибуток сьогодні будемо використовувати на купівлю автівок. І ще у нас зараз йде трансляція, наскільки я розумію, і там можна робити донейти, можна підтримувати, можна, власне, долучитися до цієї справи. Я звертаюся передусім до аудиторії, яка нас дивиться, але, можливо, тут теж хтось захоче. Якщо хтось хоче приєднатися і щось зробити. У нас є така от футболка із серії, яку робить авіація Галичини. І я її з радістю подарую тому, хто зробить найбільший донат протягом цього вечора. Потім після вечора ми порахуємо, скажемо. Тому спасибі всім за підтримку, за солідарність, за кожну маленьку копійку. Це все йде на нашу перемогу. Ви готові? Душі лісових птахів зіштовхуються в повітрі. Час наслухати ніч, торкатись невидимих крил. Ви готові зійти на північній платформі і підхопити цю давню мелодію? Грифель у дитячих руках проводить лінію дихання. Лінію, за яку не заступить вогонь. Бути разом, триматися світла,
триматися разом посеред крил, які на щось у повітрі опирались. Щось вихоплювали з нього, пружинили, прирізали світло в картонних коробках весни. Ви готові читати вголос так пристрасно, ніби цілуєтесь із власним видихом, ніби освічуєтесь кисневі своєї країни. Ви готові говорити так, ніби саме від ваших слів залежить майбутнє цивілізації. Готові говорити про вечір так, як говорять про смерть в операційній. Балансувати на межі вугільної радості. Виходити за окреслене коло на лікарняному подвір'ї. Ви готові хапатися за крило, вихоплене з простирадл світанку. Ви готові вкладати пальці в рани морожених яловичих туш. Відчувати серцебиття міста на вечірніх перехрестях. Спів, яким заливають гіпсові форми голосу. Спів, що наповнює поштові скриньки легень кореспонденцією вітру. Спів, що ламає хлібину мови, годуючи ранок житнім присмаком псалма. Всі, хто виявився достатньо сильним, аби протистояти темряві. Всі, хто став під знамена співання північної пори. Так, ми видихаємо нашу свободу тютюновим димом, прозоре склепіння ранку. Так проступають лики запалень на вітражах легень. Так ми оспівуємо полеглих в золотому піску надвечір'я. Звучання і нічого більше. Радість і довгий тривалий вечір, як голос, як дихання, збите співом і поцілунками. Дякую вам. Спасибі. Можна? Тепер я почну. Досі чутно було наближення снігу. Чутно було, як він наростає по шву листопада. Чутно було завмирання, з яким східний ландшафт готувався прийняти цю незручну ваготу білизни. Це сяйво спустошення, в якому стоять дерева. Досі тривогою можна було пояснити нездатністю голос промовити сніг. Дати йому можливість бути озвученим, вимовленим, відстеженим псами фонетики. Досі назвати його можна було хіба що за допомогою слів на значення зміщення, переходу, утрати. Але вже загрунтовано панораму зими над містом, і ми відбиваємось теплому гіпсі свого чекання. Можна? Я буду відповідати за це вирване серце, ніби за вирвану раму в старому будинку. Першим почну славити цю навалу вивітреного світла. Ці вітражі вірша, крізь які пробиваються навскісні промені голосу, відблиски співу, спалахи дихання. І досі це відчуття дорослішання на початку зими. Небо, ніби школяр, якому ще належить вперше прочитати свою Одіссею. Вікна, теплі, наче жінки, що народжували у любові. Мова, як бритва, найнебезпечніша, найближча. Колись про цей час говоритимуть як про час, в якому писалися вірші. Скажуть так. Тоді було так багато повітря, що необхідно було говорити. Саме повітря цього часу було виразнішим за будь-які вірші. Більш переконливий був вогонь, промовистішим – мовчання. Колись цей час нагадає про себе залізом вшитим під шкіру, на місці зламу, на місці переходу, там, де світло іноді нагадувало темряву, там, де власну слабкість ми сприймали за мужність. З цього часу і залишаться вірші, вкладені в дихання чоловіків та жінок. Вірші серед тиші, ніби трава серед зими, коли пізно боятися болю, коли немає куди відступати перед навалою снігу, коли своїм одиноким звучанням ти нагадуєш усім про відлигу. Колись я говоритиму про цей час, як про час твоєї присутності. Час твого проступання в моїй мові. Час, коли світ стояв у тебе за плечима. Коли ти переводила дихання, і вогню ставало менше. Коли над деревами в парку стояв туман, наче тепле дихання над дітьми, що вибігли зі школи. Не можна забувати нічого з того, чим нас спокушали. Не можна відкладати на потім роботу, на якій тримається подих. Не можна. Задихнемося, оступимось, перестанемо вірити своїм деревам, своїй ріці.
темним аркушам неба. Саме тепер важко бути травою. Саме тепер особливо тривожно, заламані стебла. Ось ти повертаєшся і починаєш говорити. Я тебе чую, я тебе розумію. Спасибі вам, дуже вам дякую. Пам'яті всіх, кого позбавили права. Пам'яті всіх, кого викреслили зі списків. Пам'яті всіх, кого випалила серпнева заграва, кому за жодних режимів не ставитимуть обелісків. Пам'яті тих, кого викинули за кордони. Пам'яті тих, хто говорив із зашитими вустами. Пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони. Пливуть небеса цього ранку. Пливуть над містами. Пливуть над околицями. Пливуть над урядовим кварталом. Пливуть над парламентом. Пливуть над університетом. Відбивається сонце в ріці червоним металом. Останні дні літа. Пахне димом і медом. Пахне випаленим пшеничним полем. Виживи в цьому вогні, юний підранку, географію твоєю. І видно колом, небо пливе над країною, де щоранку в пам'яті тих, хто пішов, розряджаються телефони. В пам'яті тих, хто зник, працюють судноремонтні заводи. Пам'яті тих, кого немає, переганяють вагони. І жінки, говорячи про дітей, видихають тепло, свободи. Пам'яті тих, хто впав, пливуть вантажні пороми. Пам'яті тих, кого не назвали, починаються зливи. Працюють невидимі меліоратори та агрономи. Працюють удень і вночі, тому що важливо, аби влітку не пересихали ріки, аби в грудні не завмирали пекарні, аби в містах можна було купити молоко і ліки, аби не зупиняли роботу вокзали і друкарні, щоби всім в радість була їхня праця, щоби всім ставало уважності і сили, щоби пам'яті тих, хто боїться, хтось підіймався, щоби пам'яті тих, хто мовчить, щось говорили. Дякую вам. Спасибі. Дякую. Слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Ти просто ще один голос в її житті. Можливо, найбільш різкий. Можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього, як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його, тим більше незрозуміло, що вас тримає разом. Незрозуміло, що вас тримає, окрім страху втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь, перевтілень і марень, що тримає в повітрі невагомий цей апарат, чиє крило торкається кожної з ваших утрат, чий політ невагомий, чиє дрейфування марне. Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя, стосуються невагомості, стосуються опертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри, насамперед, саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя заслуговує захвату все одно, хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховається у великому. Бог – це пітьма. Я бачив його. Я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні, на хлібі і воді, хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно.
про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть, навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи їх, гарпуннику, при собі. Носи, наче зброю в кишені, наче птахів у клітці. Спасибі вам, дякую. Дякую. Син Богородиці, 4 літери, перша І. Роса з ночі лежить на осінній траві. Пахне хлібом в ранкових крамницях. Всі живі, повторюєш ти, ще всі живі. Кров проступає на зламі, на темному шві. Смійтесь, чоловіки, в госпіталях і в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса. І кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тісниться в горлі, мов кров у судинах. Моя любов, як ця осіння смола. Де ти була, любове, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ, не враховував зла. Ми надто беззахисні, любове, надто нехитрі. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не зрікався близьких і рідних. Ріки стікають на південь, вливаючись до морів. Нас розділяє, любове, чорний, глибокий рів. Сонце стає над нами з кордонів східних. Сходить роса на осінніх полях. Чоловіки сміються, збираючись на кораблях. Все лише починається. Ще все на місці. Ще всі живі, повторюєш ти. Час обирати свій шлях. Чоловіки сміються в в'язницях і шпиталях. Змії гріються, порожні колисці. Якщо ти побачиш його, передавай привіт. Я хочу, щоб птахам легко давався осінній політ. Я хочу, щоб сонце стояло над кораблями, щоб птахи відбивались на поверхні озер та боліт, щоб ти й далі скріплювала з собою весь цей світ з радощами і жалями. Спасибі. Дякую. І ще сказати про лютневі дні. Про те, що ми разом, що ми одні, що нас так мало, так відверто мало від цього світло, наче випав сніг. Немов читаєш найдавнішу з книг про те, як все було, і те, як стало. І ще сказати, я не знаю, ким цей світ робився озвученим, таким, де слово буде знайдене для всього, що явлене, де зроджується звук, означення побачень і розлук, де голос розгортається з нічого. За те, що саме так, і саме тут, за цей тривожний гусячий маршрут, прокладений над темним межиріччям, мій видих, мов би подив, ніби спів, як вдячність за той час, який нас звів жіночим смутком, мовчазним обличчям. Тримає нас не знати, відколи країна, та, в якій ми всі були, країна, та, що не схотіла бути замовченою, грізна і легка, така, що нас закохує, така, яку пташині скріплюють маршрути. І ще, сказати ще, наприкінці, твій голос, ніби сніг при цій ріці, немов межа між снігом і рікою. Лишайся, доки хтось нас стереже, лишайся непорушною, лише такою, як ти є, лише такою. Спасибі вам, дякую дуже.
Дуже дякую. Саме відстань, неможливість торкнутись руки і попрощатися з тим, хто виходить із дому. Зарамовані з темрявою рядки. Саме простір, який підкреслює втому. Саме ця неможливість тут і тепер залишатись разом. Саме ці перебої розуміння в роботі небесних сфер. Саме брак тепла, мов нестача зброї. Саме зелень, що б'ється з чорного дна. Саме небо, що виграє відразу. Саме наша самотність, саме вона запам'ятається з цього часу. Щось змінилося наприкінці зими. Щось зламалось у просторі. Щось змінилось. Та зухвалість, з якою ранкові дими підіймались над містом. І та лінивість, з якою вони осідали вниз. Та довіра, з якою пташині ватаги повертались на північ. Той свіжий надріз прикордонного неба. Ті рештки відваги. Той зачитаний, вивчений нами словник недовіри. Ті спалахи серед кімнати. Світ, який ми знали, назавжди зник. Світ уміє закохувати і дивувати. Говори, як тоді. Це початок тепла, мов початок письма. Це його наростання ще нечутне. Це мова, яка була, ще лишається, згублена і остання. Ще немає ритму. Немає жалю за невписаним, змовченим і нетривалим. Ще абетка складається з кришталю, мов зимове дихання над перевалом. Ще немає оповіді. Ще час зупиняється, перечуваючи повість. Це історія, що наговорює нас, ще підкреслює свою нетиповість. Як можливість вийти із темноти, перейти цей потік, перейти породу, щоб взяти з собою, щоб зберегти саме це нічне відчуття переходу, саме те, що визріло і почалось, саме цих рослин непоступливу юність, саме цю відсутність бодай когось, хто розкаже тобі, що таке відсутність, саме світло і те, що було за ним, саме те, що здавалося неможливим, саме те, що завжди було головним, саме те, що буде важливим. Спасибі вам, дякую. Дуже вам дякую. Спасибі. Два роки тому, це був червень місяць, я приїхав до міста Маріуполя, до своїх друзів, з якими ми товаришували, яких ми підтримували. Це один підрозділ, який і далі десь знаходиться недалеко від Маріуполя. І я там написав такі вірші. Вони були не про війну, вони були, власне, про місто, вони були про Маріуполь. Місто, яке я дуже, насправді, люблю, де в мене завжди була велика кількість друзів. І друзів цих зараз бракує, тому що вони розкидані світом. І міста бракує. А от вірш залишився, вірш такий. Приїхавши до чужого міста на початку літа, відчути, що його шкіра обвітрена і нагріта. Побачити, що дощ третій день заливає долину, високу траву і алею, запалену тополину. Вулиці чужого міста, як чужі книжкові полиць. Між нами насправді ніколи не буде різниць. Буде лише відчуття переходу, відчуття простору, який робить свою роботу. Той, хто створив для нас писемність і міти, наділив нас солодкою здатністю не розуміти, наділив нас болючим даром мовчати, доки дні над містом змінюються ночами. Але так само відкрив нам у піднебіннях витяжку мови, коли голоси починаються так, як починаються лови, коли все зрозумілішим стає чужий гарячковий подих, коли слово осідає в горлі, як пісок в прибережних водах. В чужому місті зранку особливо гірко. Чуєш мову місцевих і говориш до неї говірко, голоси, за якими йдуть оповідачі, ніби почет. Як мені зрозуміти, чого вони хочуть? Вони щось собі промовляють, стоячи за стіною. І небеса, ніби книги, відкриваються наді мною. І світла, мов полотна, лягають мені на плечі. І в чужому місті і лише два шляхи. Шлях повернення і шлях утечі. Слухати і розуміти чужу розмову. Плітати в неї відчуженості нитку зимову. Слухати ці інтонації щоденні, звичайні. Нам так пощастило знатися на звучанні. Нас так щедро було наділено словниками.
ми разом із ними вигадувались і виникали, доповнювалися, редагувалися, звучали. Це нашими голосами Бог дзвенів, як вхідними ключами. Саме в чужому місті ти без відповіді, мов без шкіри. Тихі приватні доми, галасливі квартири, коридори наповнені сонцем, місця для прощ, відчуття моря, відчуття кораблетрощ. Дай мені розуму розуміти цих перехожих, всіма забутих сиріт, дітей божих, дотичних до того, що діялося навколо. Я ж знаю їх всіх, я не розумію нікого. В чужому місті чужі не мають бути чужими. Літо буде складатися з терну і ожини, і не буде пояснення нашому говорінню, нашіптуванню нашому, кричанню, корінню. Дай мені слово, з яким я звідси поїду. Дай початок цьому великому літу. Вже нагріваються ріки, ніби фабричні машини. Люди подібні на терни і на ожини. Дякую вам. Спасибо. Повтори ще раз, як там було? Мова твоя схожа на бите скло. Що там було при кінці? Я ніколи раніше. Повтори ще. Точиться світло. Пишеться вірш. Те, що було перед цим. Повтори. Повтори. Як там? Трава відважно дивиться догори. Я ніколи більше не зможу. Саме це. Говориш, мов обертаєш до сонця лице. Саме ці слова, ті, що було тоді, звук твого імені, короткий сплеск на воді, голосу темна нитка прошита по рукаву. Що там іще? Я відчуваю тебе, як траву. Слова незрозумілі тобі самі. Саме це. Спробуй тепер. Зрозумій. Спробуй тепер. Відчитай. Переклади. Мов сивина, жінок, в повітрі з'являється. Холоди. Як там було? Я маю тепер слова, щоб говорити про тишу. Музика больова. Музика, що народжується в дереві та землі. Більше ніколи нічого не трапиться. Взагалі. Теплі поля, як списані записники. Співи, що їх, мов хустки, зі скринь дістають жінки. Музика, що прокачується легенями чоловіків. Підліткові постаті соняшників, часників. Дуже вам дякую, спасибі. Земля така тверда на новому місці, така чітка голосів ранкових виразність. Вітер у небі неспокійний, мов дитина в колисці. Люди розглядають вічність, наче приватну власність. Люди вгризаються в землю, на якій довелось осісти, ніби в сторінку своєї протестантської книги. Небо любить, коли на нього дивляться колоністи, коли в плануванні міста є відчуття інтриги. Рити глину, як риють її терміти. Перегортати землю, наче першу сторінку. Час відпущен, аби вірити і терпіти. Любов схожа на домашнього птаха, купленого на ринку. Саме звідси, з краю землі, видно її середину. Видно, що земля пласка й оточена ніччю, що і створено було, аби чимось зайняти людину, аби можна було змирити чимось душу її таємничу. Ходить вечірня зоря з печаткою звіра. Ходить смерть, як митар, що збирає пожертви. Але з такої землі, говорить нам наша віра, виростуть навіть ті, що встигли колись померти. Громада збирається в неділю, аби співати. Живі говорять з мертвими за допомогою співу. Вчення поширюють друкарські машини та апарати. Пам'ять упевнено робить свою роботу важливу. Мертві сідають за довгі столи. Небо лягає на чорний ґрунт. Неважливо, звідки ми всі прийшли. Головне, що ми залишились тут. Мешканці краю землі, переселені вічні раї. Всі, хто сидить при цьому столі, всі покликані, всі свої.
Спасибі вам. Дякую. Ви не втомилися? Вам чути? Це вам теж треба було спочатку запитати, так? Ну, я так дивлюсь, ви не виходите, значить чути, так? Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що їй, виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами. Що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, в чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло і темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. Дякую вам. Спасибі. Спасибі. Дякую. Спасибі. Півжиття прожити в готельних кімнатах. Дивитися, як місяць висить на циркових канатах. Слухати, як відпустивши свої химери, вісні розмовляють місіонери. Вітер зночі застуджений і терпкуватий. Жити з простим проханням не турбувати. Жінки, не поспішаючи, йдуть на ранкову месу. Напиши мені колись на готельну адресу. Сходяться на центральній площі шляхи Господні. Зночі в готелі прокидаються найбільш самотні, найбільш закохані і найбільш темнолиці. Жінки від дощу ховаються в кам'яній каплиці. І одна говорить до іншої, тихо, мов при арешті. Напевно, цього року все скінчиться нарешті. Напевно, відповідає інша, все скінчиться, напевно. Напиши мені про те, що все було недаремно. Напиши мені про те, що ти встигла забути. Напиши, як улітку лікуватися від застуди. І ще напиши про тих, хто опинився в скруті. Зночі в готелі плачуть зраджені і забуті. Зранку зрушує тишу сміх прибиральниць. І ти ховаєш солодке яблуко в ранець. Мучаться від безсонь циркові артисти. Лишається півжиття, щоби про це розповісти. Дякую! Спасибі. І тоді митник записав до книги моє ім'я. Чия це смужка землі, Господи? Нічия. Відстань звідси додому єдина величина. Я шепочу в сні. Галичина, Галичина. Я з тієї частини світу, де горять ліси, де немає мови, є лише голоси, де смерть щоранку перетинає кордон, де з Богом тебе поєднує шкільний коридор. Там і до церкви йдуть, аби припасти до його щоки. Там за мною досі плачуть заміжні жінки. Там на села падає сніг зернами кришталю. Там залишилось все, що я люблю. Впиши мене до своєї книги, апостоле темноти. Мою особу підтвердять морські кити. Світиться білим камінням церква нічна. Повторюй, апостоле, за мною. Галичина, Галичина. Стояти на цій землі, в своєму гурті, ще стільки потрібно встигнути в цьому житті. Навчити абетки довколишню дітвору. Полюбити землю, в якій помру. Напиши про мене так. Зимове взуття, сіра сорочка, довге життя,
Темні очі, зубні коронки, шрам на щоці, порядковий номер наколотий в таборі на кулаці. А внизу допиши: немає вини в тій любові, яку несуть всі вони, в тій печалі, яка за ними стоїть, в пам'яті, яку вони проносять між століть. Жодної вини, жодного зла, жодного непотрібного ремесла. Вписаний в книгу, будеш літерою псалмі. Діти виростуть, прочитають усе самі. Дякую вам. Спасибо. Спасибо. У мене потяг за 2 години, то я прочитаю такий вірш. Я залишаю це дивне місто. Місто прощених і прокажених, яке тримає впевнено і міцно робочі долоні в глибоких кишенях, в якому ніколи не сплять чорнороби, в яке прибувають нічні експреси, в якому про успіхи та хвороби вичитуєш із ранкової преси. Я забуваю цю дивну жінку, забуваю її мовчанку, мов недочитану сторінку починаю читати спочатку, ніби знову вчусь писати, вчу абетку веселу й співочу, знаючи, що мої адресати нічого від мене давно не хочуть. Хай на світанку його передмістя озвуться за мною фабричним гулом. Хай я, подібно до палого листя, залишусь для когось печальним минулим. Хай по мені не залишиться сліду. Хай не залишиться жодного жалю. Я так чи інакше з нього вже їду. Я ось його вже залишаю. І жінка ця, хай навчається жити так, ніби завжди жила без мене. Хай не спиняються літні пружини, нагріваючи небо зелене. Хай працюють державні контори, хай не запізнюються трамваї, хай будуть відчиненими коридори, яких вона мене забуває. Я забуватиму його ріки, буду заплющувати повіки, буду щитувати плакати, я буду чекати, а я вмію чекати. Тож хай все забудеться, я не проти, в її листах стільки турботи. Стільки любові, стільки отрути. І спробуй її після цього забути. Дякую. А цей вірш ви могли чути. Деякому краще даються приголосні. Деякому голосні. Можете поплескати, мені подобається, коли знаєте таке. Чорт, якби не попросив, не поплескали б, да? Ну, так, да. Цільова аудиторія. Спасибі вам, дякую. Да. Деякому краще вдаються приголосні. Деякому... Це не треба робити щоразу. Це треба було зробити перше. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати? Звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стержіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Дякую вам.
Спасибо. Спасибо. Спасибо, дякую. Чекайте, не розходьтеся, ще не все. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч. Це течія, це смерть, певно моя. Життя – це тиша і сміх. Його стане на всіх. Його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно. Хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього. Варта болю твого. Варта твоїх розлук. Варта відрази і мук. Псячого злого виття. Шаленства та милосердь. Варта навіть життя. Не кажучи вже про смерть. Спасибо. Дякую. Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримає від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив. Тобто ненавидить взагалі все, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найгіршим з усіх терзань, миттю, коли починались усі обіди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, достатньо сподіваючись, що вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти її на подушку, зібрані метеорити, і спати з нею так, як пси сплять із дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить, хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи за метілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі. Дуже вам дякую, спасибі. Спасибі. Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість, твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалась в марності наших спроб. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен. Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй все, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни,
стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так. Спасибі. Дякую вам. Дуже вам дякую. Я ще хотів сказати, насправді якось зрозуміло, що ці місяці, мабуть, найменш придатний час для лірики, якось найменше, мабуть, пишеться, це зрозуміло, але в мене написались два якихось тексти, я їх взагалі ніколи не читав, давайте я вам зараз їх спробую прочитати вголос. Може, саме тепер і варто почати. І скільки б не переконував себе, що не час, що не слід наосліп вимовляти слова, які не закладено в голос, яких немає в книгах із минулого життя. Скільки б не захлинався порожнім, безсловесним повітрям цієї весни, пекучим, безмовним повітрям літа. А виходить, що мова сильніша за страх мовчання. Вона має заповнювати собою нагрудні кишені життя. Вона має огортати місця, де збираються люди, де вони потребують говорити про себе так, щоб їх тепер завжди впізнавали за голосом. Виходить, що мова, як березнева застуда, сиділа в наших легенях, обтяжуючих, наче одяг, на втікачах, що долають уплав обморожене річище. Правдоподібно також, що позбавлені голосу, ми не стаємо чеснішими перед собою у своєму мовчанні. Так, мабуть, відмовляємось від права співу в загальному хорі, боячись сфальшивити, боячись не попасти. І стоїть тиша за нами, мов незасіяне поле. І стоїть німота, мов завалені камінням криниці. Може, саме це наш острах, наша зневіра. І пояснюють цю несамовиту мовчанку гірких очевидців, котрі бачили все, котрі мають свідчити, співом виказуючи убивць, голосом озиваючи право, має вести сівба опівнічного звуку, має творитися марево ранкового співу. Є в цьому всьому тривога, оскільки є в цьому всьому вага. Спасибі вам. А цей вірш, от, ну, я дослідно написав, їдучи сюди, десь між Харковом і Львовом воно було все написано. Спасибі. І щось обов'язково дається взамін, коли відбирається так багато. Щось надається, наче раптовий досвід прощання. Адже звідки ти міг дізнатись про те, як обривається нитка? І як зупиняється посеред часу розгублене серце? Біль. Біль і надія повертають тобі втрачене відчуття цього світу. Роблять живим згусток твого єства, надають йому сенс. Біль і надія, на які ти ніяк не очікував, про які не говорилося за родинним столом. Звідки ти міг почути цей голос лісу, сполоханого вогнем? Хто би ще міг тобі ставити зір, налаштовувати його, ніби рояль, щоб око не хибило, пізнаючи посеред поля ходу сутінкового звіра. Якщо вже витримав, якщо б перебув божевільне балансування понад зимою, зібравши докупи страхи, мов книжки з батьківської бібліотеки, як зможеш тепер нарікати на ваготу випадку, що вивів тебе під холодне повітря історії? А отже, не смій нарікати там, де стискаються зуби понівеченого ландшафту, де не плачуть обпалені люттю, обрамлені світлом, січені місячним світлом. Біль і надія поєднують нас серед отворів темного неба. Біль і надія, мов дві легені дівчинки-потопельниці, яких відкачали зелену ставкову воду, повернувши життя. Біль і надія, як дім, перебудований після пожежі. Лише серед цього розлому, коли відходить минуле, мов берег у темряву, лише серед огрому терпіння з'являється присмак любові до того, що робило тебе доречним цієї весни, таким зрозумілим, чітким, поставленим проти сонця, висвітленим на вітрі.
Я бачив, як сонні жінки у вагоні хапаються за невидимий голос, ніби за нитку, що виведе в коридор. Я бачив, як гаснуть вогні наснаги над головами чоловіків, як діти припадають до сутені, наче до матері, як пси замовкають, побачивши сонце, що рухається над містом. Але буде це літо, ця велич обпаленої ріки, і пацани на асфальтовому футбольному майданчику, наче літери в Конституції, засвідчують рівність народжених на кордонах, рівність і чесність людей, що змалку звикають здирати шкіру об жорсткий асфальт дворів, звикають до болю і надії, вшивають у світлі розриви тіла згустки липневого сонця. Але буде літо, і потяги, що повертаються в місто, наче рибалки, хай не вертаються без улову, хай перевозять містами нашу надію, гірку, наче дим, наче письмо гірку. Спасибо вам. Дуже вам дякую. Спасибо. Дякую дуже. Осені ще немає, але він її розпізнає за нитками туману в серпневій річці. На світанку, напружуючи кругле око своє, він бачить сонце, схоже на мед в молоці. І думає, час залишати басейн цієї ріки і вибиратися з насиджених очеретів на південь, де тьмяніють сухі часники і пахне зібраною пшеницею від портів. Ще кілька ночей на плесах, кілька днів і рушати на південь за вигинами русла, за спинами неповоротких линіїв, за річкою, якою б довгою вона не була. Зранку він упізнає вітряний потік, ловить його своїм качиним крилом, і повітря несе його над найріднішою з рік, над чужим обійстям, над чиїмось житлом. І внизу під ним лежать степові міста, і мости під ним поєднують пустоту. Йому так щемко, що коли в нього й була мета, він уже встиг забути свою мету. Внизу під ним лежать станції та хутори. До нього підіймають голови пастухи. І дух стиглих полів здіймається до гори, щоб ним дихали перелітні птахи. І вгорі над ним росте південний циклон. І шум дощу йому видається заголосним. І поліво його крило виокремлюється кордон. І теж тягнеться на південь, слідом за ним. Він знає, що повернеться сюди аж навесні. А до весни тут буде лежати сніг. Знає, що морози будуть люті, а дощі рясні. І що ж тепер слід думати про нічліг? Знає, що не він обирав собі цей маршрут, здовж якого палять багаття на берегах. І найбільше йому б хотілося лишитись на зиму тут, в цих зазимках, в цих сутінках і снігах. При цій ріці, де незабаром стане зима, в цій країні, якій не вистачає тепла, яка не може зігріти себе сама, в якої на повіках лежить ранкова імла. Але знає, що коли залишиться біля цієї води, навряд чи добуде тут до наступних жнив, скоріш за все не переживе холоди і вб'є його саме те, що він найбільше любив. Вб'є повітря своїм грудневим свинцем, вб'є землі вистужена мерзлота. І тепер ось перед його пташиним лицем стоїть його дорога, себто його мета. І тому, що він мусить летіти звідсіль, тому, що він любить усе, що лишає тут, він тримається за свій простір з останніх сил. І з останніх сил тримається за свій маршрут. Тримається серцем за повітря густе, осіннє повітря щедрот і повітря втрат. Серця його і вистачає саме на те, щоби любити, себто, щоби вернутись назад. Спасибо. Дякую. Вона відчуває животом теплий потік і прориває води посріблене волокно. У вересні висушується материк. Під спресованою водою світиться дно.
У вересні Атлантична тріска починає свій шлях, рушає через потоки в бік зими. Люди збирають збіжжя на осінніх полях. Людям важливо завжди бути людьми. Вона любить цей океан, що темніє свинцем. Любить небо над ним, що ранку нове. Євразійський берег схожий на лице людини, яка надто довго живе. Починається осінь, закінчується рік. Серпень лишає стільки шрамів і ран. Цілу осінь через відкриті надрізи рік тепло материка стікатиме в океан. Ціле літо вона слухає голоси, вислуховуючи з-поміж них той, один, який скаже їй: тепер уже час, неси. Неси свій тяж серед нічних глибин. Неси його, ховай його у собі. Борони це нове життя в сріблі й свинці. Кам'яний маяк стоїть на смарагдовому горбі. Розкажеш потім, що там було наприкінці. І вона повертається у вересневій воді і починає рух, що триватиме до весни. Навесні вона врешті зупиниться, і тоді нове життя підійметься з глибини. Нове життя пробиватиме собі шлях, повертатиметься до кам'яних заток. Діти народжуються тоді, коли відступає страх, коли не страшно зробити перший подих, перший ковток. Голос їй сказав: не можна не бачити меж. На всіх тисне важкий океанський прес. Але доки ти не зупиняєшся і пливеш, у цьому всьому далі лишається сенс. Його достатньо, аби тримати світ. Все знову вирішиться навесні. Білий, ніби покров Богородиці, твій живіт світить усім, хто лежить на дні. Навесні все буде так, як уже було. Приплив розбиває пагорби, мов таран. І твоє тепло, зараз єдине тепло. Єдине тепло на увесь цей океан. Вітер починає свої звичні плачі. І ніби народи підіймає жовті піски. Хтось дбайливо прокладає вночі підводні маршрути для молодої тріски. Осіння земля дивиться їй услід. Услід їй дивляться маяки. І на гірських хребтах уже накипає лід. І теплий дим підіймається від ріки. Услід їй дивляться сосни з берегів. Дивляться собор та університет. Там є книги про відступників та богів. І небо складається з відкритих кимось планет. Такий складний світ, думає вона собі. У ньому стільки непотрібних нікому слів. Місто прокидається на вітряному горбі. Сонце ховається між олив. У вересні всі тіні такі замалі. І поява холоду така різка. Небо ранньої осені, небо землі, послухай, як тебе славить дячна тріска. Вона відчуває животом дотик руки, бачить світло в зеленій воді, шматками льоду обвалюються зірки, дерева, що ростуть на горбах, особливо тверді. Коли допливеш, нагадай йому, як нам бракує у мудрих казок. Берег із вдячністю занурюється в пітьму, океан із радістю викидається на пісок. І вона повертається і пірнає в потік. І сонце з місяцем рухається, як завжди. І скільки має витекти рік, щоб світові стало вологи, стало води. І скільки має постійно бити із сердець, щоб світ не зупинявся серед ночей. Скільки всього очікує на сам кінець. Скільки потрібних слів, скільки важливих речей. Спасибі вам. Дуже вам дякую. Спасибі. А я вам почитаю вірш, я, здається, теж у Львові ще не читав. Так сталося, що от, власне, до 24 лютого я писав книгу віршів, і вона так складалася, там вже було десь під 30 віршів. А потім все змінилося, і ці вірші якось втратили, ну, змінили свою вагу. Я, чесно кажучи, не певен, що їх буду десь друкувати, але вони залишилися, я їх час від часу читаю. От вам зараз почитаю такий дуже, дуже харківський вірш, який написався минулого року. Все як було. Точність, як вдячність. Товарних вагонів, літня протяжність. Рештки трудів і сліди оборон. Я пам'ятаю це місто в червні. Я пам'ятаю, які невичерпні п'ята колія, третій перон. Осад минулого тисячоліття. Місто
в якому сняться жахіття. Час, що відлунює ніби звук. Пам'ять прописана стисло, мов нарис. Все наговорювалось і починалось крізь залізничний нічний перестук. Приводи бідності і свободи, вранішні ринки, порожні заводи, довгий, печальний, трамвайний маршрут. Дивні слова на позначення злості, 80-ті і 90-ті, пам'ять, яка починалася тут. Хроніка значена криміналом, янголи харківських комуналок, мученики прохідних дворів, ніжні туберкульозні легені, надто освічені, надто смиренні, радість, якою перехворів. Втрачене місто, кілька історій, дух інститутських аудиторій, небо з тривожним пташиним пером, слово вигнання легке і нестерпне. І все, що лишається після тебе, п'ята колія, третій перон. Лиця зі згубленого негативу, кілька будівель барачного типу, сонце над містом, початок часів. Я пам'ятаю це дивне терпіння, довге тривання, ранкове проміння, кожен із обрисів і голосів. Час говорити і час помирати. Свідки, однолітки, емігранти, демони споменів і сновидінь, хліб наш щоденний, освіта загальна, стримана публіка привокзальна, що переходить зі світла у тінь. Постаті в темряві, ніби дерева. Я пам'ятаю більше, ніж треба. Твориться мовчазна множина. Голос, наче стання, почесть. Нам залишається вдячність і точність. Вулиці, спалахи, імена. Дякую вам. Голос її схожий був на траву, безпорадний на вітрі, але чіпкий. Вона говорила йому: «Вибач, що я реву, вибач, що так реагую на чутки. Скоріше б уже почалась весна, ти ж знаєш сам, що ця дитина твоя». І коли вона скидала одяг і поверталася до вікна, він чув, як над будинком пливе нічна течія. Коли вона засинала йому на плечі, сни приходили до неї із потойбіч. І тому, що він міг торкатися її лише вночі, він любив ніч. Найбільше любив ніч. Він любив її між її засинанням і сном. Любив застигати на цій межі, коли шкіра її схожа була на поля за вікном. Такі ж глибокі, такі ж чужі. Так само наповнені стиглістю і теплом. Наповнені щедрістю і знанням. І від цього знання їм було добре обом, і ніч тулилася в шибку сонним щеня. Тоді він говорив, дивлячись за вікно: «Все, що робиться, робиться не дарма. Перекладай цей тягар на мене. Мені все одно. Ти ж бачиш, що вона не може упоратися з цим сама. Ти ж бачиш, як їй важко бути з усім цим самі. Що там собі думають твої святі? Хай її смуток буде також і мій. Крім неї, в мене нічого немає в цьому житті. Хай ця радість буде належати і мені. Я навчусь відчувати любов у її словах. Ти ж бачиш сам, як їй холодно грітися при вогні, як їй самотньо стояти в натовпах і церквах. Білі дахи зимових міст, хатнє тепло, чорної ночі вимурована стіна, ранній сніг, обжите житло, старий Тесля, і юна його жона, щоби ти врешті побачив і зрозумів, з якої вишептаної ночі і пітьми витворився теплий світ Євангелій та псалмів, якому немає місця для нас, якому є лише ми. Він витворювався закоханостей і смертей, зі списаних апостолами сторінок, з готовності виховувати чужих дітей, бажання не відпускати своїх жінок. Він витворився з шепоту і жаги, зі слів, які промовляються у вісні, доходячи в темряві своєї ваги, розламуючи мови, кордони тісні, з того, щоби зіменні чоловіки зважувались на відданість і любов, і ступали до цієї любові, мов до ріки,
не боячись пересудів та обмов. Сторожкі голоси біженців і прочан. Щепляється за каміння пізня трава. Історія рухається по колу, мов океан. Наступного року в них буде перший рік від Різдва. Вагітна жінка схожа на книгу з продовженням. Сонце над містом пишається власним походженням. Пишається тим, що воно зі сходу. На сході більше, аніж будь-де, цінується вірність. Бог існує. Щонайменше існує його імовірність. Щонайменше існує любов до цього народу. Нам добре думати про нього, що він існує. Місто цими днями ніби заснуле. Місто нині схоже на любовну записку. Мов би в когось залюблене. Наче від когось залежне. Сприймає нас усіх як належне. Забагато гамору, забагато блиску. Тінь моя стоїть при мені, мов сторож. Я люблю, коли ти прокидаєшся і говориш. І коли голосом окреслюєш тишу. Тиша свідчить про те, що мова має кордони, що нами керують, нами вигадані заборони, що ти чекатимеш, навіть коли я тебе залишу. Тому що ми всі живемо в цьому кварталі, тому що надвечір'я влітку такі тривалі, тому що такі тривалі розмови про зиму. Час не викликає страху, але викликає втому. І лише печально від того, що все наперед відомо, і лише тривожно входити в тінь незриму. А за стінами кварталу все завмерло. І виноград при стіні росте химерно. І камінь біліє в сонячному промінні. І ніхто не забере в нас прозорість абетки. І діти зі спеки ходять до церкви, немов адепти. І ми залишимось назавжди тінями на камінні. І хай буде вічним цей гамір у середмісті. Сонце сідає в темному листі, і такою повчальною є пташина гідність, і нам немає куди йти. Нам добре там, де ми народились, і жінкам так пасує легкість і зрілість. Перегорає трава, перетікає вагітність. Дякую. Торкатись так, як торкаються книг, перших рядків протоптаний сніг. Зимова сповільнюється течія. Хто це читає тебе? Це я. Хто це читає тебе, як вірш? Оближ, говориш, просиш, оближ. Останні з прочитаних таємниць гострі метафори твоїх ключиць. Читати родимки і хребці, кольору олова в молоці, брайль прочитаний навмання. Пальців отримане знання. Вчи мене, Брайле, свіч, учи, мов книгу, читати її вночі. Теплий хвен і довгий шов, список тих, хто від неї пішов. Як торкається сторінок, списаних іменами жінок, знайдених в шафах записників з адресами зраджених чоловіків. Це я читаю тебе, як письмо. Це я говорю до тебе, пітьмо. Граматико щитаних передпліч, шрифтів твоїх, вереснева ніч. Мово, якою я мовчу, мово дихання і плачу, мово ліній на тихій руці, сидять при столі мовчазні читці. Ніхто не скаже, ніхто не здасть. Щитують книгу твоїх зап'ясть, щитують шрамів родинні листи. Це ти, говорять, Боже, це ти. Це ти являєш тканину письма, з якої прописується зима, яку врізаються навесні літери, приголосні і голосні. Це ти даєш імена, це ти виводиш, мов світло з темноти, голоси з глибоких мовчань. Я не розумію твоїх повчань. Граматико подиву і зими. Хто це кохає всю ніч? Це ми. Повільно дочитую до кінця. Світло торкається і лиця.
Дякую вам. Дякую. Дуже вам дякую. Так, у мене тут написано почитати ще, якщо будуть просити. Ми приїхали поночі, рухаючись крізь пітьму, караваном із трьох позашляховиків. Обійшли перевал, що лежав у густому диму і прострілювався одним із піхотних полків. На подвір'ї було вже чути сусідів та їхню рідню. І в морозне повітря здіймалася наша, і похмурі бійці грілися коло вогню, набиваючи навчено запасні ріжки з калаша. У кімнаті стояли жінки, юні й старі. Щойно ми увійшли, вони відступили вбік і тримали в руках військові тяжкі ліхтарі, розганяючи тіні з вилиць і темних повік. Капітан промовив: «Марія, усі шляхи, що вели сюди, всі дороги і стежки нині світяться в темряві, і втомлені пастухи ними вперто бредуть, переносячи ковдри і мішки. Всі потоки, Марія, всі узбережжя морів перестуджені, мов би горла малих дітей нині срібно горять, і навіть сузір'я вгорі загусають повільно відлунням добрих вістей. Твій малий, коли виросте, знатиме всі слова, що лише існують. Він зможе назвати все. В ньому буде наша печаль і наша злість больова, що заводить нас, єднає нас і несе. Його будуть слухати звірі, птахи і вужі. Йому стане любові, щоби завжди стерегти перехоплені нами колони та вантажі, контрольовані нами долини, висоти і мости. Адже доки діти народжуються від нас, доки вони ростуть на нашій землі, доти є кому битись за кожну з пристріляних трас, доти є ким поповнити лави невтомні і злі. Доки духи й померлі приходять до нас сюди, нас не стримає жоден спаситель і жоден Аллах. Все минуще, сестро, вічні лише сліди від шрапнелі та куль на наших чорних тілах. Хай малий сприймає помсти науку важку, хай навчається справі та поміж нас росте». Капітан порився по хідному мішку і поклав до ліжка старий заводський ТТ. І тоді ми всі, ті, хто стояв за ним, почали діставати ножі, амулети й прути. Хтось поклав на ваху, з руків'я твердим і міцним і відійшов назад, щоб інші могли підійти. Там уже лежало золото і килими, порцеляна, бронза і купа теплих речей. І стояло за вікнами небо чорне зими, і дими підіймалися в нього з сільських печей. І одна із жінок із ліхтарем у руці, наче відьма з місяцем, вийшла в глибокі сніги, і за нею рушали всі пастухи та бійці, і ступали снігом, ніби не мали ваги. Спасибо. Дуже вам дякую. А це вірш десь 2009 року, він зараз абсолютно якось інакше звучить, і його навіть читати дивно, але я прочитаю. Він був листоношею в Амстердамі. Слухав Аббу... Ви його навіть знаєте, так? Слухав Аббу, сидів на трамі, дивився порно у вихідні. Друзі його, пияки і радикали, говорили: «Ми все провтикали. Ми, можна сказати, повуха в лайні. В країні стагнація і мудацтво, лібералізм і продажне лівацтво. І неясно, що нас трима на плаву. Євросоюзом керує сволота. Вони говорять: свобода, свобода, а піди на купи нормальну траву. Але на сході ще є країна. Вона сьогодні, можливо, єдина, де сонце свободи не встигло зайти. Не вірять в людину, вільну, розкуту. Спробуй пробити канали збуту. Давай наведемо культурні мости. Там втіха сходить на кожну хату. Церкви московського патріархату знімають вроки і славлять джа.
Мануфактура та інші крами там контролюються профспілками, і співом ясніє колгоспна межа. Там п'ють абсент при застудній хворобі. Там демони у жіночій подобі, сховавши в горлі темну пітьму, сповнять усяку твою забаганку. Давай, чувак, привези афганку, повторювали вони йому. Він вступив на цю дивну трасу. Авіалініями Донбасу, де на сніданок лише бухло, мріючи про країну шалену, він вилетів за кордони Шенгену, лишивши все, що в нього було. Ступивши на землю в місті Донецьку, з усіх іноземних знаючи грецьку, яку тут нібито знали всі, він трапив до рук дивовижні парі. Водій на Форді і друг на Кумарі. І сяяли зорі в усій красі. Водій сказав: «Все нормально, Зьома. Давай почувайся у нас як удома, тут друзі навколо. Бачиш і сам, ти трапив на землю обітовану. Їдьмо в Стахану, там стільки плану, що вистачить на весь Амстердам». Був простір вечірню сутінню скутий. Стояла зима, починався лютий, і місяць за ними гнався, як птах. Тривожно світилися терикони, на Україну йшли циклони, і душі тонули в глибоких снігах. На 45-му кілометрі вони застигли в злій круговерті, тьма горнула їх мулом густим. Водій промовив: «Йохан, братішка, походу виходить сів нам кришка, молися своїм растаманським святим». Замерзло пальне і стихала мова. Смерть надійшла із портів, з Азова, і демон смутку над ними літав. Випивши дезодорант, щоб зігрітись, він намагався комусь дозвонитись, але телефон йому відповідав: «На даний момент абонент недоступний. Життя про це взагалі підступний, так ніби тонеш серед ріки. Смерть твоя – невелика втрата. Просто змінюється оператор, і повільно зникають вхідні дзвінки». Спасибі. А це теж десь 2008 чи 2009, і він про Харків, і теж зараз відчитується зовсім інакше. Третій день крізь сутінь масну, третій день без спочинку і сну. Я звик до піску, і до холоду звик, і в торбі у мене вино і часника, під сукном у підвіття смерек зарито афганський крек. Я 30 днів ховався в імлі, їв траву, спав на землі, збираючи, мов данину тяжку, крихти коштовного порошку, який ніби тіні пропащих душ лежить на хребті Гіндукуш. Це смерть шукає мої сліди, смерть виводить мене до води, і доки я з річища мерзлого п'ю, тримає флягу мою. Я ніс усе, що й мав нести. Я обійшов талібанські пости, дістався міста, продав телефон, перейшов таджицький кордон. І на п'яту ніч, хто би що не казав, побачив ростовський вокзал. Там попереду погранці, сонце в траві, туман на ріці, довгий день, строкатий базар. Лише б довезти додому товар і скинути, якщо повезе циганам із ХТЗ. Але смерть чекає на того, хто йде. Смерть тримає мене і веде. Смерть прокидається вночі на моєму плечі. Тихий ранок, темний вагон. Це був останній мій перегон. Усі дороги вели сюди. Ось мічені кров'ю собачі сліди, і важко, мов короб у глибині, куля сидить у мені. Дихати, дихати, щоб не було, коли твоя тяга – єдине тепло. Життя втрачає свою вагу, коли вдихаєш гарячу жагу, коли видихаєш солодкий щем, курячий синій алем. Кров затікає в теплий рукав. Мене все одно ніхто не чекав. Кордон зачинено на замок, і не відходячи ні на крок, моя душа ніби щось чуже, тіло моє стереже. Спасибі вам, дякую дуже. Ми вам дякуємо. Спасибі. Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються, відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями і рови, звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш в сні. Клади камінь при камені,
Будуй свій дім на глині, на чорноземі твердім. Вибирай у землі з кишень вугілля і сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях до цвяха, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочу, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, і діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту. Ніби повертали речам імена. До брили – брила, до цвяха – цвях, до стіни – стіна. Голос сильним дається для співу, слабким – для молитов. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи. Другий рік місто косить чума. Не працюють навіть борделі й тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців. На зворотньому шляху підбираємо мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць. Відьми звільняються з робочих місць. Сенс урушити цю каламуть. Що тут гадати? Всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки, такі середні віки. Тоді єпископ приходить в єврейський квартал. І говорить, хто з нас не гине за метал? Всіх нас нищить небесний терор. Всіх нас винесуть чорний коридор. Світла немає, відсутня мета. Саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій. Підіймає з землі ремісників і повій. Затягує нас у свою круговерть. Тих, хто помер, не лякає смерть. Не лякає жодна з її образ. Боятись тут варто хіба що нас. І ми одягаємо пір'я і хвости. Змащимо кров'ю натільні хрести, палимо на вулицях свого сатану, і оголошуємо небесам війну, і водимо процесії довкола вогнів. Все, що нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру й грим, ніколи не пізно померти молодим, ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчитиме тінь моя, але ніколи й нікому не кажи про це, смерть не впізнає нас у лице. Життя випалює нас, як сірники. Виймаємо в скалки зі своєї руки. Вириває нас, ніби ніж із плеча. Ми лишаємось, дикі, як алича. Лишаємось, апелюємо до своїх богів. Як на небіжчиків у нас забагато боргів. Лишаємось разом, мертві й живі. Стоїмо по горло в високій траві. Стоїмо на березі нічної ріки. Запалюємо старі маяки. На вогонь прилітає лише сарана. Ніч глибока, немає дна. Спасибо вам. Дуже дякую. Спасибо. Дякую. Я знав священника, який був у полоні. Шрам на скроні. Збиті чорні долоні. Телефонні розмови з донецькими операми. Трофейний «Опель» з польськими номерами. І ось він мені говорив: інститут церкви поєднує нас усіх подібно до цегли, випалює нас у вогні, скріплює нас для ґрунтовки, хоча все це втрачає сенс уже під час артпідготовки. Ще він говорив: спитай мене про воскресіння. Я відповім, щоби воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їхній масі. І я люблю говорити про ворогів у минулому часі. Спитай мене про прощення. Я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина мирян – атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могили квіти. Кара Господня настигне всіх. Вам, атеїстам, не зрозуміти. Війна мене навчила не говорити про втрати. Живими краще. Живих, принаймні, можна порятувати.
В живих є те, що не дає їм лягти в траншею. Здається, ви, атеїсти, називаєте це душею. Я думаю іноді, чи зрозуміють нас наші діти? Серце моє легке, і обійми мої розпростерті. Моєї любові стане на всіх, навіть на тих, хто хотів мене вбити. Піду, до речі, нагадаю їм, що їх чекає по смерті. Дякую. В місті з'явилися невідомі святі, молились камінню і спали на килимах. Який зв'язок із Господом при такому покритті? Малюй хрести на потрібних тобі домах. За ними прийшли військові і запалили міста. Почали різати безбожників та мирян. І ось тоді Йона написав пояснювального листа. Зібрав речі і рушив за Океан. Іспанії нині, думав він, на перевалах лежать сніги. А з пляжів діти ловлять золотих медуз. Там є робота, і поночі не душать гріхи. Там вітер ховається в складках рибальських блуз. А тут, між цих асирійців, страшніше щодень. І немає куди сховатися від вогню. І що їм, асирійцям, до моїх откровень? Смішно думати, ніби я все це спиню. Він вантажиться разом з усіма до гумового човна. І море не має берега, і немає дна. Платить перевізнику, знімає обручку з руки, розраховує на 3 дні питну воду та цигарки. Але серед моря їх зупиняє патруль, і Йоні дірявлять легеню найгострішою з куль. І він йде на дно, якого немає. І доки йде, йому простягає руку Господь, який весь цей час був невідомо де. Я виплюну тебе на берег, як випльовує наживку найбільша з риб. Я вдихну в тебе життя, як вдихають звук у сурму. Поверну тобі голос, якщо ти зовсім охрип. Ти маєш жити там, де ти маєш жити. І не питай, чому. Якщо ви всі прорветесь і уникнете облав, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе ж ти не втечеш. Та й від мене, якщо відверто, не втечеш також. Тоді Йона сушить речі, приходить назад. Провітрює дім, бачить, як розрісся яблуневий сад. Яблука падають і лежать у траві, ніби риби, яких викинуло на берег, ще не померлі, але вже не живі. І якщо їх не збирати щоденно, вони обов'язково помруть. І роса проступатиме на їхній шкірі, як ртуть. Господь себе сам боронить та охороня. А ось за деревами слід доглядати щодня. Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що сталося з його країною. Що зробили з нею всі ці фінансові генії, які торгують тепер у відкриту кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом всі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки і зітхання стареч, зачиняється на ніч від мене, щоб я не підслухав їх. Раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене ві сні, дивиться чорним оком. І я знаю, найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять. А найгірше, що вона лише тяжче з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили. Сідає на ліжку навпроти. Закликає до помсти. Каже мені, малий, в тебе немає ні злості, ні сили. Ти їм здав свою злість, як провідникові пості. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети. Блукатимете, як цигани. Зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило. Спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти ці голоси на сходах?
будильники й окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих, спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. Я дістаю бензин, міцні корабельні канати, і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне. І знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їхня поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом. Де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає мене тепер злісно вбивцею та симулянтом. Опитує свідків, які вціліли. Шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом залється вулиця Кам'яниста. Хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують все це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні, сумні коливання. Сонце, священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування. Спасибі вам. Дякую. Спасибі. Дякую. Дуже дякую і вітання Львову із Харкова. Всім спасибі. Слава Україні! Я що хотів сказати. Насправді в Харкові сьогодні дійсно... Почекайте, не підступайте. Дійсно відчувається підтримка, відчувається від перших днів цього всього. І те, що Львів нам допомагає, це... Річ, яку важко заперечити, яку важко не помітити. Тому це не просто зв'язок між містами, це дійсно такий дуже потужний, якийсь дуже потужна нитка, дуже потужний канат, який сьогодні скріплює країну. І спасибі вам за те, що сьогодні були. Я сподіваюся, ми все зберемо і купимо ці 10 автівок, які збиралися купити. Я про це обов'язково напишу.